Володимир Назаренко до нас долучається. Слава Україні, пане Володимире, слава вам, нашим героям. Пане Володимире, що ви можете зараз сказати по ситуації на Бахмутському напрямку? От додам, що речник Східного угруповання Збройних сил України пан Сергій Череватий, він напередодні розповів про те, що на деяких ділянках Бахмутського напрямку сили оборони за останню добу посунули ворога на 1-2 кілометри. Цитую, скориставшись тим, що ворог проводить ротаційні заходи, ми нанесли удари і декілька днів проводимо штурмові дії. От як ви бачите ситуацію так безпосередньо, як військовий, який знає цей напрямок? Ну, власне, зараз знаходжуся загалом на східному напрямку, і ворог дуже активно пробує, знову ж таки, не зупиняється ні перед чим. Ситуація продовжує бути надзвичайно напруженою, і ворог веде і обстріли, і пробує просуватися, і пробує вести штурмові дії на тих чи інших ділянках загалом східного напрямку. І, наприклад, я дуже вітаю наших побратимів зі Збройних сил України, з Національної гвардії, яким вдається на Бахмутському напрямку те, що ми бачимо з відкритих джерел, те, що ми бачимо з новин, з тої ж самої мапи Deep State, там, з інших джерел, які я не хочу розповідати в ефірі, але вітаємо наших побратимів в тому, що вони надзвичайно важкими зусиллями, титанічними, героїчними зусиллями просуваються на окремих ділянках. Це дуже важливо для того, щоб перехоплювати ініціативу у армії ворога, попри те, що у ворога залишається перевага як і в кількості боєприпасів до артилерії, так і в кількості стволів. Але оці от моменти, коли ми переломлюємо, переорюємо орків, коли перехоплюємо ініціативу, повторюсь, надзвичайно важливі. Володимире, а як ви бачите ситуацію з розподілом сил після того, як почалась відбуватись оця ротація російських військ із вагнерівцями? Я б не хотів відрізняти там воїв. Все це ворожі солдати, все це негідники, що то вагнерівці, що то якісь кадрові, що то інші найманці, що то ополченці, що то інше. Це все є росіяни, російські солдати. Вони так чи інакше виконують злочинні накази бункерного шизофреника. І насправді для мене невелика різниця, хто саме, скажімо так, до якої структури належать ті чи інші підрозділи. Вони в приціл однаково виглядають, вони приблизно діють однаково. Дійсно, є певна різниця в тактиці від того підрозділу, який стоїть на тому чи іншому напрямку. Відрізняється виключно по методичці, по способу застосування, як вона написана в цьому, знаєте, совєтському уставі їхньому, недолугому, який ще писався з часів Другої світової війни. От і дійсно є там певні відмінності, але вони незначні. В приціл це однакові злочинці, однакові злодії, вороги, які руйнують і приносять смерть, хаос на українську землю, на мирні українські села і міста. І задача не розбиратися там вагнерівець, найманець, злочинець. Всі вони негідники, всі вони взяли добровільно в руки зброю, тому що є мільйон способів. Якщо людина не хоче воювати, якщо людина не хоче приймати участь у злочині, то є мільйон способів уникнути цього, виїхати, заховатися, в кінці кінців рік відсидяти, почекати, поки цей бункерний дід сконає на лавах підсудних міжнародного трибуналу або іншим чином, але не приймати участь, не ставати злочинцем. Тому всі вони злочинці, повторюсь, і мені складно казати, дуже багато, на жаль, їх лишається на східному напрямку, дуже багато орків, тобто вони не відчувають браку в живій силі, не відчувають браку там особливого, повторююся, в боєприпасах, тому що в них лишається перевага як і в кількості стволів, так і в боєприпасах. Єдине, що надає перевагу силам оборони України, це те, що артилерія, яку ми використовуємо, як і радянську, так і західні зразки, ми використовуємо високоточну, тобто кожним пострілом ми намагаємося вразити ворога для того, щоб використовувати максимальну ефективність.